У 2014 році була посаджена перша лоза. Згодом вона перетворилась в 5 гектарів виноградника. Руслан Лопатко – підприємець, для якого виноробня – не тільки хобі, а й бізнес. Для мене це був один із видів бізнесу. Тобто до цього будівельний бізнес 30 років займався. Вот. Ну, интересно было попробовать. Я считаю, что за украинским вином большое будущее. Процес виготовлення вина досить довготривалий. Від моменту дозрівання винограду до розливу готового продукту проходить майже рік. Кожна гронка винограду відбирається вручну, аби гілки та листя не потрапляли у переробку. Виноград дробиться у спецмашині, отримана суміш проходить проби, далі її переливають у бочки та стартує процес бродіння напою. Через деякий час вино переливають у пляшки, закупорюють та вручну наклеюють етикетки. Все зберігається у погребі при температурі 11-12 градусів. Минулого року вдалося зробити 10 тонн вина. Для Запорожского региона виноделие очень редкий случай. Обычно мы, когда говорим про украинское вино, то говорим или Закарпатье, или Одесса, или Херсонская область, Николаевская область. В Запорожье мы с лицензией, с правом на изготовление сухого вина единственное. Вино постачається в магазини та ресторани Дніпра, Львова, Харкова, Одеси та інших міст. Одна пляшка коштує близько 150-200 гривень, залежно від виду. Бізнес продовжує свою діяльність, але з початку війни обсяги продажу впали. Підприємці – це хребет економіки України. Звісно ж, потрібно прилагати всі зусилля, щоб відбувався обмін деньгами, обмін енергіями. Тоді обов'язково виплачувати всі налоги. До процесу виготовлення вина щоразу долучається чимало людей. Деякі з них не змогли залишитись осторонь, коли розпочалась війна. Тому пішли у територіальну оборону чи поповнили лави ЗСУ. Пан Руслан залишився в тилу і почав волонтерити. Ко мені обратились за пробкою. Тобто для коктейля Молотова ребята розробили тему, що, щоб не спарявся продукт, нужно его закупоривать пробкой. И у меня было много коробка, целая коробка бушной пробки. Именно мы же открываем много вина, разливаем. И я собирал пробку, из нее когда-то хотел сделать такую карту Украины. Ну, так в пробках. Вот, ну там порядка 3000 этих пробок было. Ну, ушли на войну. Бутылку бушную забирали. Також пан Руслан запрошує всіх охочих до себе та влаштовує екскурсії по виноробні і дегустації вина. Чоловік ділиться досвідом та дає поради підприємцям, які тільки-но починають власну справу. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.